Вітаю всіх глядачів громадського. Мене звуть Анна Бабінець. Ми зараз будемо говорити з Єгором Соболєвим, гостем нашої студії. Вітаю тебе. Про люстрацію щойно глядачі могли побачити сюжет. Я знаю, ти сьогодні всіх запрошував на 12-ту годину до Верховної Ради говорити про ту ж саму люстрацію. Ми говоримо про одне і те ж саме. Розкажи, які твої враження від сьогоднішнього мітингу? І, може, тим, хто не був, не знає, трошки розкажи, для чого це сьогодні? Чому ми збиралися? Зараз в парламенті є закон про очищення влади, який передбачає перевірку кожного посадовця, кожного правоохоронця, кожного судді, Міноборони, керівний склад Генерального штабу, всі мають бути перевірені. Мають бути при цьому вигнані люди, які були в КДБ. Люди, які були очільниками комуністичної або комсомольських організацій ще Радянського Союзу, такі як Олександр Єфремов, чи Сергій Тігіпко, чи Петро Семененко. Люди, які під час Майдану сиділи на керівних посадах, починаючи з рівня начальника району, і бачили, як спочатку б'ють студентів, потім арештовують людей, потім стріляють людей, і все одно не написали заяви на звільнення. Нарешті люди, які, чи не дай Боже, ділом або словом підтримували зазіхання на нашу територіальну цілісність. І головний тест – забрати під час перевірки всіх людей, які не можуть пояснити походження свого майна, свого і близьких членів своєї родини. Такий закон не просто лежить в парламенті, він повністю готовий для голосування. Більше того, ми домовилися з усіма силами більшості, «Батьківщина», «Свобода», «Удар», уламки партії регіонів, що перебігли після Майдану, з усіма, про те, що вони стануть співавторами цього закону. В нас просто в березні була дуже сумна історія, коли кожна сила коаліції зареєструвала свій закон про люстрацію, але це означало, що жоден не пройде, бо так. У кожної сили немає достатньо голосів. І от ми їх всіх об'єднали навколо єдиного закону. А хто ми, хто ініціатор, хто працював от щоденно над цим законопроектом? Це є група правників-волонтерів, група громадських активістів і невеличка група прогресивних депутатів в парламенті, які є в кожній фракції, які з самого початку ініціювали власні законопроекти, і вони стали ядром розробки нового закону. Зараз під законом 13 підписів, включно з ударівцями, включно з Тягнибоком, включно з Соболєвим, як лідером фракції «Батьківщина», і ніщо не заважає його ухвалити. Окрім одного, небажання членів парламенту узаконити люстрацію. Оскільки, що ми думаємо, це невідкладний такий крок, який не можна оминути, його нічим не заміниш, то ми просимо людей зібратися і тиснути на свій парламент, щоб він голосував. Саме так ми навесні домоглися закону про звільнення суддів, і зараз ми намагаємося повторити цей досвід.